Показуємо тільки препарати. Нам не треба крику, не треба один одного провокувати. Спокійно. Не провокує. А хто тут нервничає? Він зараз там біопрепарат на машині. Зафіксуйте, який біопрепарат? Ми ж не маємо нічого проти. Ми тільки з працівником міліції. Так. Поліції. Всі спокійні, хто? Показуй. Спокійні, що? Ну так чи інакше будете готувати тут? Не буду з ними нічого. Будете готувати відновлений матеріал, чи висновок до мови? Ось не треба нічого нам заливати, вони сьогодні не кроплять нічого. Показуйте, що маєте кропити. Працівники поліції. Фіксуйте біопрепарат. Покажіть, як називається. Ми зараз фотографуємо цю ємкість. Да? На цю ємкість буде наданий потім документ з рок годності. З бочки води нехай наберуть. Да. Та питань немає. Да. Три роки останніх нехай покажуть, що вони туди возили. Ви не проти, щоб взяли з бочки пробу води? Нехай ви зараз приїде, зараз представник Держпродслужби. Ми не маємо нічого проти. Будь ласка, беріть пробу води. Наберіть мені лікар. Хлопці, працюємо у рамках розумності, правильно? Не оскорбляти, не представники. Вас як людей ми розуміємо, їх як власників ми теж маємо зрозуміти. Тому що ви посадили, потратили гроші. Ви саме цим пробратом виробляєте? Так, ось. Ні, вони собі так думають. А наскільки це один літр розводиться на бочці? Ну, на води, на воду, скільки там розводиться? А це записано? Наскільки? А ну там літр. Наскільки? У вас же термін дії його прийшов. Що? Він ще працює. Ну це нам показати. Це нам показати, 28 тисяч. Ви фіксуйте те, що вам показують, добре? А наскільки воно літрів розводиться? Так. Що? 12 місяців. Гарантійний тренд зберігає. А ми брали у кожному році. 7 квітня 16, на 7 квітня 17 вже прийшло. Прийшло, так? Ні, те, чи препарати ще діє. Консультировалися. Читати знаєте? Ні, ми консультувалися, він ще діє. Так. Я ж не знаю, що у вас там. Ну, таке. Якщо ви хочете взяти працівники самі підемо служби, ми не послухні. Препарат ще діє. В нього ще діє. Вони цьому році нам ці показували препарати. Вони два роки з собою їх возять. Скільки ми не пороги в цій залучити стінокорчу, вона каже, можна, не можна і так далі. Вже повідомляли? Ні, це ні. Так, це тільки на гаму. Дзвонили, що це тільки на гаму.